Максим замислено дивився на кошеня, яке недавно підібрала на вулиці дружина. «Ірино, а давай назвемо його Паячком». «А чому Паячком?» «Та ти подивися, який у нього вигляд, ніби п'яний, чесне слово. Очі мутні, якісь косі. Справжній п'яниця». «Та нічого ти не розумієш. Це ж порода така. Сіамські коти мають косі очі. Поглянь, яка красива киця». Красива киця тим часом зробила посеред кімнати калюжу і покрокувала у бік колонки від музичного центру. «О, диви, мабуть, музику любить, бо потягнулася до техніки», – прокоментував Максим, стежачи за маневрами кошеняти. Кошеня тим часом дійшло до проводів. «Так не можна, котику. Ми тоді взагалі залишимося через тебе без музики». «Ти що, котикові якоїсь колонки пожалів? Он ще друга стоїть!» Ірина навколішки повзала по підлозі, витираючи ганчіркою за кицею. «Паячок, якось воно звучить негарно. Ми що тут, сім'я паяків?» «Маєш рацію. Кицька Паячок у молодій сім'ї явище доволі дивне. Називати її комп'ютерними термінами типу мишка, флешка, клава ми також не будемо. Ні, тільки не комп'ютерні терміни. Ну, але ж якось її треба назвати? Треба. Але поки не придумаємо гарної клички, нехай буде просто пухнастиком». Гарної клички для кошеняти так і не придумали. Ірина бракувала всі запропоновані варіанти, тому й залишився котик Пухнастиком, а іноді його просто звали Пусік. Робити калюжі і гризти дроти Пухнастик з часом перестав, а от диван полюбив найбільше. Іноді Пухнастик залазив на руки Максимові, бо Ірина собі цього не дозволяла, зганяла котика. Щоранку Пухнастик сідав поруч з Максимом і терпляче чекав, поки він прокинеться і нагодує. Чомусь цю почесну місію котик довірив саме Максиму. «Ага!» – аж підстрибнув Максим від переляку, коли, прокинувшись, побачив перед собою котячу морду вперше. «Так від переляку й померти можна!» «Господи, ця тварина хоче звести мене з розуму», – сказав він, коли наступного дня сталося те ж саме. «Ну що ти тут сидиш і чекаєш, поки господар прокинеться? Добре, ходімо, дам щось поїсти». Як правило, Максим повертався додому раніше від дружини, і котик чіплявся за його ногу і не відставав, поки у мисці не з'являлася їжа. «О!» – застогнав Максим увечері. «На моїй нозі суцільні рани. Ну чому ця тварина не може спокійно дочекатися, поки їй покладуть щось у миску? Чого знущаєшся?» «Максе, Пухнастик сумує увесь день, тому й висловлює ось таким чином радість», – намагалася заспокоїти чоловіка Ірина. «Зате вночі він тебе зовсім не турбує, а на мені постійно спить». Пухнастик і справді любив спати з Іриною, точніше на її животі. І жодними хитрощами його не можна було зігнати звідти. Котику купили хатинку, у яку він заходив дуже рідко. Він мав багато іграшок, а ввечері Максим з Іриною влаштовували для Пухнастика марафон. Бігали зі шнурком, до якого щось було прив'язане і нагадувало мишу, а кіт її наздоганяв. Пухнастика годували смаколиками, леліяли, він почувався щасливим. Подружжя також було щасливе, майже. До повного щастя у їхньому домі не вистачало дитячого сміху. Максим та Ірина жили разом 4 роки і увесь цей час мріяли про дитину. Але... кілька місяців тому Ірина пішла до лікаря,
Прогнози були невтішними, але закохані не втрачали надії. Від сумних думок їх відволікав Пухнастик. Вони любили його, як дитину, майже. «Максе, де ти?» – запитала Ірина, коли Макс взяв слухавку. В одній руці вона тримала телефон, в іншій – пакетик зі смаколиками для Пухнастика. Голодна тварина терлася об ноги. Ірина довго затрималася на роботі і була здивована, що Макса ще й досі нема. «Та я тут на роботі затримався, пробач, забув зателефонувати». Голос Максима був якимось невпевненим. «Не хвилюйся, я скоро буду». На відміну від Ірини, у Максима був нормований робочий день. Рівно о 18:00 він вставав за столу, одягався і йшов додому. За 4 роки затримався лише 2 рази. «Щось сталося?» – запитала Ірина, коли чоловік переступив поріг їхнього помешкання. «Прийшла додому, тебе нема, котик мало не з'їв мене, бо такий був голодний». «Та, так, довго розповідати». Максим швиденько переодягнувся у спортивний костюм. «От я би теж когось з'їв з голоду. Та що ти робиш?» Пухнастик сів на майку, яку Максим кинув на підлогу і зробив на ній калюжі. «Цього ще бракувало!» Ірина схопила за шкірку кота і потягнула до контейнера. «Знову почнемо вчитися ходити у туалет?» Майку вона кинула у кошик для брудного одягу. Ображений Максим пішов на кухню готувати собі вечерю. «Максиме, це кицька тобі відімстила за те, що ти її примусив так довго сидіти голодною. Правда, Пухнастику?» Пухнастик не відреагував, заліз у свою хатку і протягом вечора звідти не виходив. «Може, все ж таки скажеш, у чому річ?» – запитала Ірина, коли Максим вже котре затримався на роботі. «Нічого, просто купа роботи». Переодягаючись, Максим передбачливо повісив увесь свій одяг до шафи. Увесь, крім шкарпеток. Пухнастика, що робив на них калюжу, Максим побачив у дзеркало на дверцятах шафи. «Заб'ю!» Кинувся він до котика, але кіт відскочив і сховався за диваном. «Максе, не чіпай його! Пусіку справді бракує уваги, і він не вміє показати цього по-іншому. Ти з ним вже не бавишся, повертаєшся додому пізно. От він і скучає. Розпустили ми його!» «Максе, я теж скучаю. Ти останнім часом якийсь не такий далекий і холодний». Ірина потягнулася до нього, щоб поцілувати, але чоловік відвернувся. «Сподіваюся, хоч ти не підеш пісяти на мій одяг. Я втомився, лягаю спати». Ірина збирала речі. За 4 роки спільного життя їх назбиралося не так вже й багато. Максим сидів до неї спиною, за комп'ютером, на голові навушники, на екрані комп'ютерна війна, стріляв з усієї сили по ворогах з віртуального автомата, екран від цього ставав червоним. «Пухнастика я забираю із собою». Ірина сказала це тихо, але Максим почув і повернувся до неї. «Навіть не думай, нехай живе тут, він тут звик». «Твоїй новій подрузі Пухнастик може не сподобатися». «Досить! Ні, не досить. Досі не можу збагнути, як ти міг. Я думала, ти працюєш, а ти…» Ірина вкотре за останні кілька днів розплакалася, сіла на канапі. Невідомо звідки стрибнув Пухнастик просто на коліна господині і почав мордочкою тицятися їй в мокре обличчя. Максим сидів з опущеною головою. А Пухнастик відчував, тому й робив пакості. «Тільки я, дурепа, нічого не бачила». Ірина зняла кота з колін, посадила на канапу, змахнула сльозу і знову почала складати свої речі. Кіт мовчки спостерігав за нею. Коли Ірина закінчила з речами, пішла у ванну, умилася, потім на кухню, поставила чайник на вогонь, відсунула фіранку, притиснулася чолом до холодного скла.
дивилася на вогні вечірнього міста, думки несли її кудись далеко. Біля ніг терся пухнастик, на плиті засвистів чайник. Чай її трохи зігрів і заспокоїв. Підхопивши кота, Ірина повернулася в кімнату. Максим сидів у тій самій позі перед монітором комп'ютера. На екрані світилася фраза англійською мовою «Ти програв». Віртуальні противники застрелили його, поки він сварився з дружиною. Ірина мала намір їхати вранці. Подруга запропонувала наразі пожити у неї. Жити в атмосфері зрадництва було неможливо. Хотілося бігти за 3-9 земель. «Ірино, знаєш, може не будеш поспішати? Я заплутався, чесно». Ірина мовчала. Пухнастик застрибнув на стіл, мостився там і спостерігав за своїми господарями. «Я подумав, я, мабуть, все зіпсував. Мені тебе бракувало, ти постійно на роботі, ти навіть кота більше любиш, ніж мене». «Це неправда. Але ж мені так здавалося, а Оля, вона завжди поруч і завжди підтримає і переживає. Ми навіть обідом з нею ділилися. А ти? Коли ти востаннє готувала обід?» «Так, Максе, твоя правда. Я не готую обідів і навіть вечерю не завжди готую. Я витрачаю час на те, щоб заробити більше грошей, бо думала, ми обоє прагнемо одного і того ж самого – швидше виплатити кредит за квартиру. Мені здавалося, що можна знайти інший шлях до серця чоловіка, аніж через шлунок. Помилилася. Забула, що завжди знайдеться мила секретарка Оля, котра знає, як мати зиск з чужих проблем. Не кажи так про неї. Таке враження, ніби вона з розрахунку. Мені начхати, які у неї мотиви. Але я, Ірино, я зрозумів, що кохаю тільки тебе. І не хочу тебе втратити. Давай спробуємо все виправити». Пухнастик стрибнув на підлогу. На столі, де він щойно сидів, лежав мобільний телефон, на якому через кілька секунд згас екран. Котикова лапка випадково наступила на телефон, спрацював виклик останнього дзвінка. Розумна дівчина Оля, котра чула всю розмову, поклала слухавку і вирішила, що Максим не такий вже й перспективний, як вона думала. Кредит навпіл з дружиною? Кому це треба? І тільки через кілька днів, коли Максим побачив, як Оленька, яка ще недавно захоплювалася ним і клялася у вічному коханні, годує обідом молодого перспективного менеджера, зрозумів, якої великої помилки мало не припустився. «Максиме! Максиме, та прокинься вже нарешті! Максе, маю для тебе новину!» Ірина стояла у нічній сорочці, бо соня ж біля ліжка і тормосила чоловіка. За вікном починався новий день. «Котра година? Навіть пухнастик ще спить. Субота ж! Чи не можуть твої новини почекати до обіду?» «Ні, зараз сам підстрибнеш», – засміялася Ірина. «Напевно». Максим заліз з головою під ковдру. «Максе, у мене дві смужки!» Максим справді зірвався на рівні ноги, як вжалений. Сон, як рукою зняло, підхопив Ірину на руки і закрутив. «Дві смужки? Далеко не кожен чоловік знає, що це таке. За 3 роки планування Максим дізнався стільки, що йому іноді здавалося, сам може консультувати з питань непліддя. І чим більше дізнавався, тим більше розумів, що зачаття насправді дуже складний процес. А скільки тестів вони з Іриною перевели, скільки сліз пролили, очікуючи, що цього разу обов'язково вийде. Зрештою, вони вже давно не робили тестів, бо розуміли, що все це марна справа. «Ти впевнена? Дай я подивлюся! А чому друга смужка бліденька? Це враховується, так?» «Так». «Пухнастику, йди сюди, ми вагітні». «Пухнастик знає. Він вже 2 тижні не спить у мене на животі. Я, якщо чесно, по цьому саме і запідозрила».
Ірина погладила пухнастика. І мені здається, що він не просто так у мене на животі спав, він мене лікував. Ох ти ж, дурна тварино, іди геть! Ірина схопила налякану Оленку на руки. Злякала мою дівчинку, не плач, зайчику! Пухнастик ображено підібгав під себе хвіст і побрів у свою хатинку. Він не бачив, що на канапі лежить дитинка, стрибнув і злякав її. З пухнастиком більше ніхто не бавився. Ніхто не мав часу, турботи про маленьку дитину забирали увесь вільний час. Оленка народилася слабенькою, багато плакала і мало спала. Пухнастику діставалося на горіхи, коли він гасав по кімнаті і будив дитину. Йому не дозволяли спати у дитячому ліжечку, зганяли його з повивального столика і з візочка. Зрозуміло, що бавитися дитячими іграшками було теж суворо заборонено. Пухнастик щиро не розумів, чому цьому крикливому створінню дозволено все, а йому ні. І він все більше часу, усамітнившись, проводив у своїй хатинці або мощувався на підвіконні і дивився на вулицю. Те, що пухнастик пропав, з'ясувалося, коли він одного разу не підійшов до миски з їжею. «Ірино, коли ти востаннє бачила кота? Ніби вчора. Я в нього запустила капцем, бо знову вмостився спати в Оленчине ліжко. А далі вже й не пригадаю. Не до цього було. Може, вибіг, коли ми виходили на вулицю гуляти? Прийде? Ні, не прийде. Думаю, кіт образився, бо зрозумів, що він туди більше не потрібний».